Протитанкові споруди, протипіхотні міни, кілометри колючого дроту. Наші військовослужбовці щодня посилюють охорону кордону, вдосконалюють систему оборонних рубежів та позицій. Державний кордон України щільно замінований і у поєднанні з природними перешкодами створює зони непрохідності для ворожих сил. Безпосередньо тут є і протипіхотні міни у керованому варіанті. Тож для ворога підготовлено все, що буде нищити його і не допускати проходу в глибину території. Українська розвідка пильнує за кожним кроком тих, хто перебуває по той бік державного кордону в режимі онлайн, зауважив Сергій Наєв. Наші оборонці готові миттєво зреагувати на загрозу. Ми оцінюємо ситуацію як стабільну та контрольовану зараз, але у разі зростання рівня військової загрози відбудеться посилення по засобам як вогневого ураження, протитанкової зброї, систем протиповітряної оборони, а також у живій силі. Командування об'єднаних сил ЗСУ перебуває в активному спілкуванні з командуванням Збройних сил Польщі і обмінюються даними щодо зміцнення кордонів. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».